Сесійна зала Ужгородської міськради. Депутати збираються на позачергове засідання сесії. На порядку денному одне питання – про надання та відмову у наданні дозволів на розробку проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок. Мною було припинено дію рішення сесії, яке було проголосовано в минулий четвер на сесії Ужгородської міської ради. Заветовано рішення в зв'язку з тим, що частина цієї земельної ділянки є землями загального користування Ужгородської міської територіальної громади. Реєстрація. Із 36 депутатів на позачергове засідання прийшло всього 8, тому сесія не відбулася через відсутність кворуму. Ужгородський міський голова каже, питання все одно буде розглянуто вже на наступному засіданні. Сьогодні кворуму не було, значить сесія не відбулася, але у нас це питання буде розглядатися 5 вересня на черговій сесії Ужгородської міської ради.